Всім миру. Знову до вас з проханням звертаюсь. У нас терміновий збір для козаків 47-ї бригади, які рубаються на Курському напрямку. Попхався я аж туди, там цивільним туди зась, але заїхав, забрав машину, притягнув її вже в майстерню, ремонтуємо. Ціль збору 60 тисяч гривень. Ніби і небагато, але і немає в нас цієї суми. Але хлопцям дуже потрібно допомогти. Там важко. Поки я машину забирав, дійшла звістка, що екіпаж цієї машини вийшли 300. Є один важкий, інші хлопці легші. Навіть не хочу говорити про суму на ремонт і скільки то може треба. Хлопцям зараз не до того. Тому звертаюсь до вас про допомогу. Бо ми з вами вже зробили дуже багато. В цьому році ми запхали з вами в Україну 30 автівок. Може й більше. Всі не рахував. І величезна сума грошей нас зібрана, і це завдяки друзям у Фейсбуку. Тому знову з проханням до вас, посилання на баночку внизу, ремонт авто для 47-ї бригади. Приєднуйтесь. Бережіть себе.